Dear children, hi, hello to everyone. Доброго ранку, дорогі діти. Всім привіт. Today we finished to speak about clothes, and the topic of our lesson is I am wearing a cap. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати одяг, і темою сьогоднішнього уроку буде я в кепці. It is on page 109-110. In our books. Отже, ця тема на сторінці 109-110 в наших підручниках. But first, let's revise some words. Але спершу розпочнемо з повторення слів. Look at the picture and tell me, what is it? Yes, it is. It is a t-shirt. Правильно, це футболка. What color is a t-shirt? Якого ж кольору ця футболка? Yes, right you are. It is a yellow t-shirt. Правильно, молодці. Це жовта футболка. Let's play a game. Давайте зіграємо в гру. I will call you what it is, and your task is to add the color. Отже, я вам буду називати предмет одягу на малюночку, а ви розширите моє речення, додавши, якого кольору цей предмет. For example, наприклад, I tell, я вам говорю, it is a t-shirt, це футболка. And you tell me, а ви мені кажете, it is a yellow t-shirt, це жовта футболка. Let's start, давайте розпочнемо. So, it is a hat, це шапка. What is your sentence? Яке ваше речення? Воно повинно звучати так. Це сіра шапка. Right you are. It is a grey hat. Let's finish. Продовжуємо. It is a sweater. Well done. It is a pink sweater. It is a skirt. Nice job. It is a black skirt. It is a shirt. Right you are. It is a grey shirt. It is a jacket. Okay, it is a grey jacket. These are trousers. Nice of you. These are white trousers. These are shorts. Okay, these are blue shorts. Let's finish. This is a tracksuit. Okay, this is a blue and black tracksuit. These are jeans. Right you are. These are blue jeans. It is a dress. Well done. It is a green dress. And the last, і останнє, this is a cap. Right you are. This is a pink cap. Okay. Let's revise also the words put on and take off. Давайте також повторимо слова. Put on – одягати, take off – знімати. And let's make up some instructions. І давайте утворимо з вами кілька інструкцій. So listen to my instructions first. Спочатку слухаємо мою інструкцію. Якщо назва одягу, предмет одягу обведено червоним кольором, отже ми будемо давати інструкцію зняти такий одяг. For example, зніми ці туфлі. Take off these shoes. Якщо ж предмет одягу обведено зеленим кольором, будемо казати «Одягни цей піджак, цю куртку, наприклад». «Put on this jacket». So let's try. Давайте спробуємо. Червоний колір – зніми цю шапку. «Take off this hat». Okay. «This one». Зелений колір, отже, одягни цю футболку. Right you are. Put on this t-shirt. Коричневі шорти.
червоний колір, зніми їх. Right you are. Take off these shorts. Або ж take off these brown shorts. And the last – спідничка. Зелений колір, отже, одягніть спідничку. Right you are. Put on this skirt. Okay, let's finish. Продовжуємо. Сьогодні ми з вами будемо вивчати ось таке слово wear, а правильно wearing, точніше wearing. Отже, ви вже знаєте, що wear перекладається як носити або одягати. І ми його будемо вживати, коли розповідатимемо про те, в що ми чи хтось інший одягнений. Давайте подивимося на різницю в будові речень. Отже, якщо ми хочемо сказати про себе, от я, наприклад, одягнена в жовту футболочку, то я буду казати ось так. I am wearing і додаю a yellow t-shirt. Once again, ще раз. I am wearing a yellow t-shirt. Коли мова йтиме про таких осіб, як he, ми пам'ятаємо, що це він, або she, вона, тоді ми будемо казати is wearing. For example, наприклад, he is wearing a gray hat. Або ж she is wearing a gray hat. Отже, він одягнений в сіру шапку, або ж вона одягнена в сіру шапку. Коли мова йтиме про кількох людей одночасно, це можемо бути we, ми, you, ви, або they, вони, тоді ми кажемо are wearing. For example, наприклад, we are wearing blue jeans. Ми одягнені в сині джинси. You are wearing blue jeans. Ви одягнені в сині джинси. They are wearing blue jeans. Вони одягнені в сині джинси.